Здорові діти – здорова нація. А щоб малюки росли міцними, потрібні вітаміни. Найбільше їх у грудному молоці, кажуть лікарі. Від грудного вигодовування дитина отримує користь, яку нічим не можна замінити. І протягом першого півроку життя саме материнське молоко забезпечує потребу малюка у поживних речовинах. Наші жінки, навіть попри стреси та виснаження на фоні війни, ростять здорове покоління. Чому обирають грудне вигодовування – далі в сюжеті. Стрес і переживання – головні вороги лактації. Це відчула на собі Людмила з Донеччини. Місяць тому вона стала матусею вдруге. Однак молока спочатку було вкрай мало. Поначалу я всю маху рожала, как бы молока не було особо, не прибивала. Ми на смісях там нам давали смісі. Потім ми від смісі відказуємося, сісю іщемо. Пытаемся кормить грудью. Ну, вообще, как бы за грудное скармливание. Я первого до двух лет кормила. Как бы здесь стараемся кормить грудью. Потому что молоко, мама, она есть молоко, да? Коли молока недостатньо, головне для жінки, кажуть педіатри, заспокоїтись і не поспішати давати суміш чи воду. Варто щогодини прикладати немовля до грудей, і згодом запрацюють рефлекси. До 6 місяців мама повинна вигодовувати свою дитину тільки виключно грудним молоком, без додавання сумішей, без додавання допоміжної рідини. Повинен бути сон, ну, хоча б до 8 годин. Достатньо вживати рідину, повноцінна їжа, мама повинна хорошо харчуватися. Але саме основне – це настрій мами і впевненість в тому, що вона буде годувати дитину груддю. Більшість матусь Дніпропетровщини обирають грудне вигодовування, а майже половина зберігає його до 6-місячного віку дитини. Вже тиждень ось цьому богатирю. Вага 4300, ділиться новоспечена матуся Олена. Я дуже хотіла грудним молоком дитину годувати, тому що дуже багато плюсів в цьому є. Тобто це те, що молоко вже з вітамінами, з мікроелементами, які природа надала, які йому необхідні. Це те, що наша родина буде витрачати кошти на суміші, адже це також важливо. І, звісно, це те, що менш часу я буду витрачати на те, щоб змішувати суміш і більше приділяти дитині увагу. А для недоношених дітей материнське молоко, кажуть лікарі, не просто їжа, а й ліки. А ще грудне вигодовування – це й користь для жінки. Воно зменшує ризик раку молочної залози та яєчників, діабету і післяпологової депресії. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».